будинок культури прийшов в кінці 68-го року. Прийшов баяністом. Був баяністом народного хору. Грав також, мабуть, всі знають, заслужений ансамбль танців України «Полісянка». Був баяніст колега мій Анатолій Кондрашевський і Нікіфоров Микола Іванович. Ми вже тоді гастролювали, концерти, і стало питання акомпаніменту, тому що заслужений ансамбль танцю і під баян якось вроді було несолідно. І за 1973 році директор був у нас тоді Кашперський Леонід Андрійович. Він мене визвав, каже, що є така пропозиція створити оркестр, який би акомпонував «Полісянці». Ну, це був 1973 рік. Треба було створювати колектив. А створюватися треба було музикантів. От. В Рівному, слава Богу, Рівне багато на музикантів. Музичне училище, музична школа, інститут. На початку було дві скрипки, цимбали, контрабас і сопілка, флейт. І два баяни. Але репертуар «Полісянки» досить був такий великий. Треба було робити оркестровки. Оркестровки, ми знаємо, що це непроста штука. Тим більше на склад такий ще невеличкий, але ж літом ми вже поїхали на гастролі. Але треба було зробити весь, я кажу, репертуар написати. Ну, якщо брати оркестровку, щоб воно звучало, то цимбали в даному випадку було як акомпанімент до написаного. Баян. Чому баян? Обходили взагалі одним баяном. А тут, тим більше, що в інститут прийшла прекрасна цимбалістка, музикант. На жаль, уже покійна. Така В'ячеслава Логовін. Було приємно з нею працювати, вона знала. Ну, як знала? Вона грала все, що треба було грати. І навіть важко згадати, куди ми поїхали перші. Херсонська область. Не пам'ятаю навіть куди. Але треба було виїжджати. В 75-му році вже ми їхали в Болгарію. Я пам'ятаю, саме перша оркестровка була – це шалантух. Такий поліський танець. Я відбирав такий матеріал, який був в репертуарі «Полісянки». Тому що, я говорю, перший танець мій, який я оркестрував – шалантух, потім «Дівчина Уляна», такий був номер у нас. Ну, ясно, і «Гопак», і «Бертівка». Досить багато. А прийшлось, чому тоді не було інтернету, і він, в принципі, мені важко було б щось в інтернеті взяти, тому що практично там нічого не було, то, що нам треба було. Прийшлось писати. Був баян, а став колектив. Оркестр мається для
А для того, щоб оркестр був, то треба, щоб репертуар був. Треба було написати. Ну, от сидів і писав, як кажуть, і вдень, і вночі. Моїми оркестровками, моєю музикою користується по сьогоднішній день. А сьогоднішній день – це вже скільки років? З 73-го року.